Все буквально кюкіка, все. Приймав рішення не Юрій Іванович, не Грицак приймав рішення. Приймали рішення виконкому. Треба список виконкому. Я зрозумів, що то громада до тої церкви. Ото ще немає казати ні до одної, ні до тої церкви, ні до одної. Ото є власність громади, хтось... Усього села, так. Всього села, так. Отрася громада обов'язковує, що там буде йти кожен день молитва. Отра громада ще обов'язковує. Так одна в нас громада. Священник середу, суботу, понеділок, там молиться Акафіс. Хто не ходить, та не знає. Я, чуєш, я раз не відділ там оголошував. Я за молитву кажу, що молитва там іде. Там молитва є. Там кожен день молитва має йти. Ребята, ви не знаєте, що то є. Ну що то є, як то ще Добре, називає? чекай. Чуєте, Дмитро Олексійович тут Діма казав, що він буде молитися кожен день, якщо треба буде. Перш нам говорив. Давай тебе по порядку. То треба рішити, що? Не кожен день підпишіться. молитва. Василю, А ми провіримо, це тут ще не може казати. давайте їм по порядку, як сценарій. Значить, дивіться, я як сільський голова здав вам відповідь, дав якийсь так більш-менш отчет за те, що все стало, то є. До мене є зараз запитання або проблеми, претензії. До мене, до виконавчого. Тепер якщо до мене не є ніяке запитання, я своє сторону. Я в мене до того запитання не було. Кілько було грошей за прошлий рік на тому? Є записано. У 20 на Василя все ще читає, все ще говорить. На Василя все-таки говорить. Треба до церкви ходити, Іване. А на Василя після служби каже, чоловік може нам піти, котрий недовольний, і казати, укажіть мені, ми ні від кого не прячемо, Іване. Дай мене слово. Шановні, я ніколи не думав, І слухайте мене одну увагу. я ніколи не думав, що у нашому селі таке годно буде. Яке годно буде? Все яке не буває, майже я щось не чув за свої години, я не чув взагалі, яке б творило в тому селі. Ну, хоч одному селу. До чого я? Чого не робилося? Аби я був у владики прошлий рік іще. Владика мені ні раз не сказав, що вам туди ніщо йти, бо то громада Свято-Духовської громади, то каплиця їхня. Ви до того не маєте нічого. Я доходив до нього був 3 рази, і він мені на 3-й раз, вже коли я сказав, що я спершу ходив, кажу, давайте зробимо монастир, каже, на монастир не є монаху. Ну, туди я до нього зайшов, кажу, зареєструй на раз громаду. Добре, каже, реєструй на громаду. Зберіть збори. Збори ви чули, що були на каплиці, були збори тут, а далі в Кругові. Там не треба було количество ніякого, там 10-15 чоловік. Бо сюди би прийшли в УНІАТО, 10 чоловік би прийшло, стали тут, зареєструвалися, сільрада мала дати їм, так сказати, усі документи, які треба. Ну, коли я вже після того прийшов перед виборами, я не хотів то починати, бо то таки думаю, нащо в село йдуть вибори, нащо таке робити. Михайло Степанович там ще був, то думаю, нащо мені таке робити. Це ще коли то було на Петрах, коли це було так, фактично не знав, це буде він йти на вибори, це не буде йти на вибори далі. Так що я перед вибором я зайшов до Владики після, коли я бачив, що я не встигаю до 10 серпня, не встигаємо ми там бути присутні. Я тоді, він каже, добре, рішаємо після вибору. Після вибору я заходжу сюди в сільську раду, ну в мене був час пойти, подивитися, які документи де що є. Що по чому є, як це треба робити, як Юрій Іванович тепер почав читати мені, а що треба мені було, а що мені треба для того, ну мені вже говорили, що то реєстрації не буде, бо то вже зареєстровано. Кажу, не може бути. Я пішов туди, де було треба, і що я знайшов? Це зве свідоцтво на право власності на нерухоме майно. Манківська сільська рада вирішила. От читати що, наприклад.
тип об'єкта нежитлова будівля, адреса Гнанкова 218 номер. Внизу православна релігійна громада Свято-Духовського храму. Форма власності приватна, а внизу опис об'єкта. Ви розслухайтеся добре. Свято-Духовський храм. Це опис об'єкта. Далі йде кома, каплиця. Ну тепер я собі подумав так. Може ошибка якась є? Значить, ми знаємо, що, наприклад, у Ізі, яка велика каплиця, вона є коло церкви, вона ще має писати, як не бути. Ми знаємо прекрасно, яка є каплиця у Кірішов. Вона там має бути, там все служили, служить в монастирі, до речі. В монастирі, до речі. У Лесі теж. Ну, має сіроваді, все де. Коли думаю, я собі так подумав. Або є ошибка, або хтось той намірено щось робить, або я взагалі не розумію спершу, що є. Думаю, ошибка пішла. Оказується, як дійшло що до чого, пішов я по всіх, де реєстрація. Наприклад, зареєстровано в 21-му кабінеті у адміністрації Свято-Духовський храм. Номер 218. Все, Ушничне є. У Ужгороді я був по ділам релігії, де є цей. Значить, там ніч теж не є, бо такого не робиться. Це, оказується, що мені після сказали, що то розділили. Реєструють одно, а приватну власність робить друга фірма. І що друге? І так пішло. Значить, подали там, де Слов'янська, ото зветься ТТІ, або як Техбюро, всяко все. Ну. Тепер я дивлюся далі, подивився в сусід, пішов я і вижу. Нарисовано, пам'ятаєте, аж із неба ся дивити, що це є. Каплиця, ви знали. Видите, вона сяк стоїть, а сяк із неба аж никати теж сяк. Значить, на каплиці написано. Цей чертежик є, та й тут чертежик із каплиці. І написано. Православна релігійна громада УПЦ Гнанково Свято-Духовський храм. Номер 218. І тут 218. Я коли це побачив, то подивився на ці тіла, мені все видить, що ніхто не давав право. Ніхто не давав. Це не вина двадцятки, так сказати. Це вина ні одної двадцятки, ні другої, ні третьої. Я бачаю, то було 10 років назад, там чи 20. Ні, мається на увазі, ну. І ту я, і то, що були 10 років. Значить, пішов я опять питати. Я до чого веду, що вам ніщо зараз фотографувати одно, друге, третє, бо і все тут релігійна громада Свято-Духовському храму, до всього. Це обосплітні не були, розумієте? Правильно, а сплітні не будуть. А не будуть. Чекай, сплітні не будуть. І це іменно йде про те, що громада ніч не виновата.